Нові враження та знайомство з колискою запорозького козацтва. Цей літній день їм точно запам'ятається. Команда благодійного фонду «Карітас» привезла до Запоріжжя 20 дітей з буферної зони, ще 10 тут з числа вимушених переселенців. Серед них – активісти та ті, хто опинився в складних життєвих обставинах. Волонтери підготували для них екскурсію по Дніпру та Хортиці. Ця така от екскурсія, да, ця поїздка стала можливою завдяки тому, що ще навесні цього року проводився благодійний аукціон, весільний саме, де власне запоріжці і запоріжанки купували весільні лоти, виручені кошти вони кидали до скриньки, і потім ці кошти вони передали нам, і за рахунок цього ми зібрали майже 9 тисяч гривень. І власне от завдяки небайдужим запоріжцям ця екскурсія стала можливою. Цю поїздку вже тричі переносили через активізацію обстрілів. Діти, які приїхали з Новомихайлівки і Красногорівки, покладають на цей день великі надії. Він дасть краще зрозуміти цінності життя, мирного життя. І дасть змогу відволіктися від війни. Інколи буває страшно за життя, бо снаряди от падають в огород і боїшся, що попаде. Прямо в хату, і це дуже страшно. Я думаю, він дасть більше сил і натхнення щось створювати нове, дасть якусь перезарядку усім іншим, щось таке. Звідси починається невелика подорож. Всі разом сідають у чайку. Саме на таких човнах свого часу козаки пропливали Дніпром, який годиться судно озброєно гарматою. Кожен подумки може відчути себе частиною славного минулого. На додачу відкривається неймовірний краєвид, який нікого не залишає байдужим. Мені дуже подобалось. На чайки я їздила в перший раз. Я їздила на багатьох кораблях, але на чайки це був перший раз. Мені дуже подобається дивитися, коли ми починаємо їхати і коли от вода і на волні починає бути. А потім мені подобалось ще, коли ми проїжджали мост. Це було дуже красиво смотрелось. Окрім цього, для дітей підготували екскурсію на Січі, відвідування козацької вистави на Хортиці, а також знайомство з туристичним інформаційним центром. Волонтери сподіваються, нові враження допоможуть дітям відволіктися від проблем. Щасливі, що нарешті могли частково втілити невеличкі дитячі мрії в життя, і будемо сподіватися, що в принципі вони сьогодні зможуть надихнутися, отримати для себе щось цікаве, а безпосередньо поїдуть натхненими додому і трішечки зможуть відволіктися від тих обставин, яких вони зараз перебувають. Тому будемо дуже раді допомогти таким чином. Марія Маракелян, Віталій Подолян, ТВ5.